Палкі дебати щодо перейменування назв 43 вулиць у Смілі виникли ще на минулій сесії Смілянської міської ради. Тоді через непогодження двох нових топонімів не проголосували за всі назви. На чергову сесію перейменування кожної з вулиць і провулків винесли в окремі питання. За цей час мешканці вулиці Мічуріна додивились, що їх вулицю перейменовують. Тож прийшли з проханням зняти її з порядку денного. Це питання править на допрацювання. Саме чому? Тому що коли була зустріч, запитували у громади, не було питання і перейменування ніякої пропозиції, а громада висловилася за те, щоб не було перейменування. На сьогоднішній час вони надіялися, що цю вулицю не будуть перейменовувати, вона залишиться в такому стані, як є. Коли комісія прийняла рішення на перейменування, громада, вона не висловивши свою думку, зараз просить, щоб змінити назву не на героїв Чорнобиля. Ми всі дуже ставимося добре, поважаємо всіх чорнобильців, які є. Але ж думка наших мешканців і представників нашої вулиці відрізняється. Давайте віднесемо це питання до опрацювання. Це не тільки від мене, так же саме від мешканців на моє ім'я є звернення з голосами, підтверджуючи їхню думку. І у нас в залі присутні представники цієї вулиці. Предварительно на Покровську. Історична назва. Тобто є підстава, є з 1893 року Покровська на підставі історичної карти. Покровська вже є. Покровська є, так? Ну, тоді на розгляду, на громадські слухання, яка вже там, можливо, буде, на погодження. Депутати підтримали свого колегу і вирішили дати шанс мешканцям вулиці Мічуріна внести свої пропозиції щодо нової назви. Звертаюсь до депутата Олександра Олександровича. Я просто прошу, що після засідання нашої сесії, ну, як зазвичай, всі розходяться, йдуть по своїм домівкам, все питання знято, не прийнято, ну, але ми закону дотримуємося, повинні дотримуватись. Ми чекаємо від вас пропозиції по перейменуванню вулиці, на яку ви бажаєте, пропозиції до топонімічної комісії. Топонімічна комісія обов'язково опрацює назви, які ви запропонуєте. Визначте, будь ласка, ініціативну групу або ініціативну людину від вас. Вас буде запрошено на топонімічну комісію, буде запропоновано ту чи іншу назву. Ми повернемося до розгляду даного питання, але щоб не було, що знову топонімічна комісія засіла, знову прийняла рішення, грубо кажучи, на вулицю Фруктову, а вулицю Фруктову потім знову ж таки комусь не сподобалося з вулиці Мічуріна. Тому, будь ласка, я вас прошу, щоб ми повторно двічі, тричі, чотири рази не поверталися до розгляду даних проєктів рішень. Будь ласка, визначте ініціативну групу «Відповідальну людину», щоб ми на розгляді топонімічної комісії заслухали ваші пропозиції. Вчергове виникли непорозуміння через перейменування вулиці Олега Кошового на Георгія Кірпи. Хоча це питання повторно розглядали на топонімічній комісії, деякі депутати не погоджуються. По поводу того, що ми хочемо перейменувати вулицю Кошового на вулицю неоднозначної особистості, як на мене і думку моїх колег, деяких вулицю Георгія Кирпи. Топонімічна комісія повторно це питання розглядала, так як не надходило інших питань, і вони чомусь, на превеликий жаль, не дослухалися до наших аргументів і все-таки наполягають на тому, що от мешканці хочуть. Ну, не знаю, ще раз повторюся, неоднозначна особистість, самовбивця, не самовбивця, член команди і Кучми Януковича. Ну, шановні колеги, давайте все-таки його знімемо і знайдемо, я надам уже якісь пропозиції повторно, і все-таки перейменуємо на достойну назву. Тим більше, що, наприклад, я, як аргумент мені говорили, от є вулиця в Києві, але ж на сайті Київської міської ради зареєстрована петиція про перейменування цієї вулиці. Також там вже люди не згодні. Тобто, щоб ми потім не через петиції, чи може там через декілька років, знову не верталися до цього питання. Я був присутній на топонімічній комісії, розглянули на топонімічній комісії. Знову були присутні
голова квартальних комітетів і представник залізничників профспілок, да, який сказав, що він пропонує їм люди за там 15 будинків чи 18, 17, да, і всі за дану пропозицію. Ну, тому що вони, я вибачаю, що перебуваю. Так, да, вони залізничники, вони там працювали. З ким я на протязі місяця, це питання, якби, ну, мене цікавило, з ким я розмовляв із там знайомих, якихось мало знайомих людей, але вони не були дотичними до залізниці, всі мені говорили, ну, ви що, на кого ви збираєтеся перейменовувати? Ну, є багато питань до цієї особистості. Тут людям було при ньому добре, але ж ми повинні трошки бути вище цього. Дійсно, тут 20 будинків на цій вулиці, і 17 із них хотять саме цю назву. Понятно, було б логічно не приймати, якби це прізвище було внесено до якихось там списків по декомунізації або під закон про деколонізацію і так далі. Тобто це прізвище не попадає. Понятно, це внутрішньо ми десь відчуваємо, що можливо не все в порядку з цим. Але з 20 будинків 17 хочуть цю назву, ну дійсно буде нелогічно нам прийняти на перекор людям. Я говорив на депутатських слуханнях, от, що я впевнений, що частина наших жителів, є такі в нас жителі, я думаю, що їх не одиниці, які ще до сих пір підтримують руський мір. Ми ж не маємо, права йти на послуг цим людям. Ну особисто, якби була нейтральна вулиця, взагалі не було б ніяких питань і зауважень. Більшість депутатів також відправили перейменування цієї вулиці на доопрацювання. Цього разу щодо вулиці Ржевської на розгляд депутатського корпусу винесли одразу два варіанти. Адже думка мешканців розділилась між новою назвою «Поштова» та «Незламна». На таких же самих правах, як і ваша заява, надійшла заява від мешканців вулиці Ржевської. Основна суть якої зводиться до того, що вони підтримують пропозицію топонімічної комісії стосовно перейменування вулиці Ржевської на вулицю Поштову. І до цієї заяви управителем об'єднань співвласників багатоквартирних будинків по цій вулиці було долучено лист опитування щодо перейменування вулиці Ржевської. Можу продемонструвати. Це правда копія, зараз оригінал у канцелярії знаходиться. Результати опитування. Перепрошую? Результати опитування. Я зараз скажу. Зачекайте, будь ласка. Скажімо так, за попереднім аналізом даних підписів, даного листа опитування стосовно тих, які можуть бути враховані з огляду на вимоги закону України про звернення громадян, за вулицю Поштову підписалося 56 осіб, за вулицю Незламну – 12. За Харківську ніхто не висловився позитивно. Уже в усній розмові мені пояснили, що мешканці вирішили винести на своє внутрішнє опитування усі три пропозиції, які були винесені комісією на громадське обговорення. І таким чином, шляхом нескладних математичних розрахунків, можна сказати, що більшість висловилась за вулицю Поштову. Депутат Валерій Тригубов, який збирав підписи за перейменування Ржевської на Незламну, не погодився з такими підрахунками. Стосовно перейменування вулиці Ржевської було три заяви. Перша заява, на жаль, у мене зараз її немає. Я не можу сказати, хто саме там, яка кількість людей висловилась проти вулиці Поштової. Після цього ще було дві заяви. Перша заява, вона була мною організована, зайшла до міської ради 6 березня. Тут 44 підписи на підтримку вулиці Незламна. Це не було опитування, це було вибіркове підтримування питання стосовно вулиці в надії на те, що подалі вже це питання буде досконально вивчатися. 44 голоси за підтримку вулиці Незламна. Далі, це було 6 березня. Далі, 21 березня. Я не можу сказати, чому, не можу сказати, які мотиви були у Ольги Нікітченка, яка провела з трьох будинків, а в нас вулиця Ржевська 1, вулиця Ржевська 2 і вулиця Ржевська 3. Три будинки. Вона провела опитування по одному із будинків, вулиця Ржевська 2. Він не є найбільшим, там всього два під'їзда. За результатами я бачу, що зібрано 71 підпис. Із 71 підписа
12 за вулицю Назламна, 58 за вулицю Поштова. Якщо ми зробимо ці 12 вулиць за Незламну, плюс всі, які були в першій заяві, ми отримуємо 56 голосів за вулицю Незламна і 58 голосів за вулицю Поштова. Майже однаково. Але далі я дивлюся, що в опитуванні зустрічається, коли людина розписувалась двічі. Ось я бачу, що двічі є розпис за вулицю Поштову. Раз і два. Однаково повністю. Далі я перегортаю лист і бачу ще тричі підпис. Вже інший за одну і те ж саму вулицю. Мінус 5 голосів. Далі. Один раз зовсім немає підпису. Зовсім немає підпису. Один раз. Тобто мінус ще голос. І тому я вже кажу, що питання з того, що Поштова це вулиця, яку підтримують всі мешканці вулиці, вже не так виглядає. Вже навіть якщо ми порахуємо зараз, будь-хто, візьміть і перевірте, вже тут, зараз, за вулицю Незламна голосів більше. Але я хочу вам сказати, шановні депутати, зараз важкий час. І в цей важкий час потрібно людей об'єднувати, а не роз'єднувати. Я не розумію, чому Нікітченка провела опитування лише по одному дому. Чому вона не пішла в перший будинок, в третій будинок? В моєму третьому будинку майже 200 квартир. Ну, трохи менше, але це вирішальна кількість голосів. І 44 підписи, це з третього будинку, є і декілька людей з інших. Тому це питання, воно таке, знаєте, я вам скажу, досить, ну, болюче. Депутати вислухали думку свого колеги та все ж більшістю голосів підтримали пропозицію про перейменування Ржевської на Поштову. Тож в результаті дві вулиці залишилися неперейменованими. Звернуся до всіх депутатів і хочу нагадати, наголосити, що якщо ми з вами не погодимо перейменування тої чи іншої вулиці до 27 квітня, ми їх направляємо на розгляд обласної військової адміністрації. І обласна військова адміністрація буде приймати рішення про перейменування вулиці. Тому чим ми далі з вами тягнемо, чим ми там далі з вами обговорюємо, ну, направимо на ОВА з пропозиціями, звичайно, топонімічної комісії, тому що топонімічна комісія працювала. І вже буде ОВА перейменовувати вулиці.